Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про новий галерейний простір «Дніпро Арт Коледж», який відкрився у Дніпрі. В гостях нашої студії Михайло Форестецький, автор ідеї, методист Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Оксана Хмеленко, координаторка арт-простору, завідуюча відділення образотворчого декоративно-прикладного мистецтва та дизайну. Та Анастасія Дрьомова, учасниця виставки, студентка третього курсу. Вітаю вас. Пане Михайло, вам слово. Коли, як виникла ідея щодо створення такого простору і виставки загалом? Ідея створення такого простору, саме галерейного простору Дніпро Арт Коледж, виникла ще в минулому році, оскільки коледж давно перебуває на дистанційному, змішаному навчанні, то виникла ідея створити проєкт, який трошечки оживить, поверне нас до того стану, в якому ми працювали, дасть поштовх зробити студентам нові роботи, нові відкриття, ну, та запустить взагалі, оновить цей галерейний простір. Після цього почалась робота над пошуком грантодавця, пошуком написання грантової заявки. І дякуючи фонду «Ізоляція», який фінансується Європейським Союзом, на сьогодні ми реалізуємо цей проєкт. Хто є учасниками цього проєкту, як він проходить, як відбувається? Галерейний простір являє собою всі три поверхи художнього корпусу. Учасниками є як студенти, так і відомі митці нашого міста. Наприклад, якщо брати серед живописців, це Сергій Бурбело, Леонід Антонюк, Микита Гладких, Василь Тявяшов, які виставили свої живописні роботи. Серед дизайнерів це в основному студенти нашого коледжу, студенти першого, другого, третього, четвертого курсів, які ще на початку війни у 22-му році створили як свою рефлексію велику серію плакатів, і дякуючи цьому проєкту ми змогли їх представити широкому загалу. Це було серед закладу лише представлено, чи десь іще в аудиторію далі, тобто медійну, там онлайн? Так, загалом роботи вивішені офлайн в корпусі, але подивитися їх можна і на наших сторінках в соцмережах, і у сюжетах, в тому числі телеканалу «Відкритого», дякую вам, і ознайомитися з експозицією, в принципі, можна і так. Дякую. Пані Оксано, в чому полягала ваша задача, як, з чим виникали, можливо, труднощі? Оскільки я керую художнім відділенням, то була, скажімо так, задача координувати персонал, який все ж таки має забезпечити територію для проведення цього заходу, долучити викладачів відділення і надати можливість проводити цей захід, бо все ж таки студенти здебільшого знаходяться на дистанційному навчанні, хтось виїхав, треба було все ж таки скоординувати всі ці потоки людей для того, щоб все це здійснилося. Зібрати команду, щоб втілити проєкт так у життя повноцінно. Ну, команду в нас організовував Міша, але треба було долучати спеціалістів, треба було долучати персонал і забезпечити, щоб це все відбулося все ж таки. Успішно проходить все? Як, на вашу думку, все вдалося? Ну, я думаю, що все вдається, тому що студенти наші відвідують цей захід, відвідують люди, які зацікавлені взагалі в образотворчому якомусь мистецтві, долучаються діти з різних закладів, долучаються тимчасово переміщені особи, в них є можливість подивитись, як це відбувається. До нас приходили художники подивитись, як їх колеги виставили свої роботи, подивитись якісь результати роботи студентів, поспілкуватись зі студентами одне з одним, побачити, як реагує публіка. Тобто це дуже важливо для
людей цієї професії продовжувати, не впадати, скажімо так, у відчай, не забувати, що вони є там митці, і продовжувати своє творче зростання. І, звісно, для нас, як для навчального закладу, дуже важливо, щоб наші здобувачі освіти все ж таки бачили результати своєї творчості, результати творчості інших спеціалістів, і щоб вони самореалізувались в своїй професії, так, щоб вони зростали. Дякую. Анастасія, яка ваша місія в цьому проєкті? Місія? Взагалі-то я керувала в цілому тим процесом, який проходив з волонтерами. Тобто в нас всі, вони волонтери. Це просто діти, студенти, які хотіли допомогти, внести якусь свою лепту в цей весь проєкт. І, взагалі-то було багато складнощів, але я думаю, що все вдалося, все було дуже чудово. Ми з Михайлом робили дуже багато речей, прямо руками, тобто треба було все щось вивісити, роздрукувати, просто керувати процесом, щоб люди знали, що їм робити і коли їм робити. І з цим було, звісно, багато питань, але це був дуже чудовий досвід в цілому роботи. Деякі, звісно, не знали, що їм робити, але в цілому потім ми якось вийшли на якусь таку хвилю, і вийшли всі такі задоволені тим, що от і це спільний проєкт, там задіяно дуже багато людей, і це важка праця була. Вплоть до того, що десь там доводилось забивати цвяхи, вивішувати все це, долучати взагалі людей, які не причетні до мистецтва абсолютно, по нещасній дружбі з нами. Тому це робилось дуже багатьма руками. Але вийшло дуже круто. Ви задоволені результатом? Я знаю, в цілому ми зараз розуміємо, як зробити краще, але на даний момент, так як це була така певна виставка, повномасштабна виставка з часів початку війни, щось відбувається, ми щось робимо, і в цілому я задоволена. Дякую. Щодо тематики, так, це воєнна тематика, це наша картинка, наш погляд, на повномасштабне вторгнення, тому і назва «Залізні митці», так? Розкажіть, будь ласка, чим надихалися, де брали ідеї? Так, загалом ідея цього проєкту і ідея цього гранту була саме в тому, щоб показати, як митці Дніпра, як наші студенти, як внутрішньо переміщені особи через мистецтво реагують на війну, розповісти про певну рефлексію через мистецтво. Тому в залежності від того, від художника, від студента, від цього і йшла тема. Наприклад, ми з Анастасією створили інсталяцію «Тримаємо зв'язок», яка була створена до річниці вже війни в цьому році. Вона являє собою синьо-жовті телефони, які розміщені на полотні, їх там більше 30, і означають вони те, що, як і у всіх зараз закладах освіти, як і у родинах, як і у компаніях, так і в нашому закладі, багато студентів є за кордоном. Через це ми намагаємося з ними тримати зв'язок, не дивлячись на те, що це дуже складно, але все одно намагаємось і чекаємо їх повернення назад додому. І ця інсталяція, вона може тривати як короткий проміжок часу, як великий проміжок часу, а може взагалі не закінчитися. І являє собою те, що там використані телефони, з них спущені трубки, і як тільки студенти будуть повертатися, трубка буде кластися назад, і це буде означати, що зв'язок відновлений. Це ось один з таких прикладів. Дуже цікаво. А чи багато відвідувачів вже було у галереї, і що від них ви загалом чули? Які відгуки? Так, загалом галерея вже відвідало понад 100 осіб. Це такі попередні ще підрахунки. Ми очікуємо вже
близько 200 відвідувачів, які відвідали або коротку екскурсію, або майстер-клас, або були на відкритті. І загалом відгуки дуже нас вразили і дуже було приємно чути. Перше, багато людей було вперше в цьому просторі. Багато було саме відвідувачів мистецьких шкіл, внутрішньопереміщених осіб, і для них це стало певним відкриттям. Було і багато художників, багато митців, які вже там були і побачили, як цей простір оновився. Тому ми вдячні всім, хто був, і вдячні за ті відгуки, які отримали. Що вони кажуть, от, наприклад, які фрази від них звучать? Загалом ми певне опитування проводимо, і основне це питання, чи, на їх думку, експозиція відобразила дух війни, який триває, дух перемоги, дух України, дух української боротьби. І загалом ми чуємо, що так, що дійсно воно вразило, особливо там, наприклад, роботи Сергія Бурбели, які присвячені вибуху на перемозі, який стався. Людей це дійсно торкає саме серце, і вони кажуть, що це вони відчувають те, що зобразив художник. Не так і просто потрапити, так, на цю виставку, якась певна реєстрація, так, відбувається, як люди можуть туди долучитись? Виставку можна відвідати щосереди та щосуботи до 5 травня, щосереди з 12 до 17 і щосуботи з 10 по 15. Зареєструватися необхідно попередньо, є на нашому сайті, у соціальних мережах Дніпро Арт Коледжу відповідне посилання, або зареєструватися вже на місці, якщо ви прийдете офлайн. Також цікавить питання, чи продаються, можливо, такі роботи? Ні. Яка їхня подальша доля? Наприклад, студентські плакати, вони будуть, я сподіваюся, і далі експонуватися на різних виставках. Вони вже оприлюднені в соціальних мережах, їх можна знайти і побачити. Будуть нести таку свою функцію, певно, соціальну, скажімо так. А роботи художників, так як це їх власність, я думаю, вони будуть також експонуватися, але вже те, що вони будуть з ними робити, це, в принципі, справа майбутнього. Так, дякую. Пані Оксано, можливо, якісь є плани на майбутнє, щоб ще хотілося реалізувати, представити Дадацькому? Скажімо так, в нас завжди є плани, ми їх потрошку реалізуємо після повномасштабного вторгнення, трошечки, звичайно, це все притормозилося, активність трошки менша, більше активності в онлайн-режимі. А зазвичай наші студенти долучаються до творчих проєктів, до творчих виставок і професійних, і студентських. Тому в нас робота не припиняється. Звісно, є якісь проєкти, які для загального глядача, але під час пандемії спочатку трошки активність впала, потім після вторгнення, тобто з нашою специфікою дуже важко гастролювати з виставками в такий час. І, звісно, люди зайняті трошки другими справами. Але я бачу, що є цікавість до цього, тобто люди живуть не тільки, скажімо так, не тільки сьогоденням. І, звісно, перемога потрібна для того, щоб розвиватись державі, для того, щоб молодь розвивалась. Тому призупинити, поставити на паузу життя неможливо. Тому і в роботах художників відображається те, що вони, як вони відчувають стан під час війни. Тобто це ж не обов'язково там ілюстрація бойових дій, взагалі не про це, а саме про кожен художник відчуває це все по-різному, але це торкається кожного. Так і студентські плакати, вони там різної тематики, але вони всі пов'язані з життям під час війни. І соціальні, і якісь політичної направленості. Тобто особиста позиція є у кожного митця.
І саме такими засобами митці можуть виразити свою позицію. І, звісно, професійний якийсь досвід набути в цей час для того, щоб потім продовжувати це все. Але художники дуже чутливі люди, які от візуально відображають те, що відбувається. Тому кожному художнику все ж таки хочеться, щоб глядач зрозумів, що в нього на думці. Сподобається чи ні, це вже інша справа. Але щоб достукатись, тобто візуальне мистецтво як засіб комунікації з глядачами. Тому ми будемо продовжувати таку діяльність, так. Різні якісь заходи, різні формати, можливо, але це не зупиниться, воно і не зупинялося. Молодці, дякую. Анастасія, ми знаємо, що і там, і на виставці представлена і одна з ваших робіт, так? Розкажіть, про що вона, як ви над нею працювали? Ну, робота графічна з дизайном, вона називається «Бумеранг». І суть була у тому, щоб взагалі відобразити, як наші податки впливають на життя. Це робота стосовно російської взагалі культури, спільноти. Тобто вони сплачують податки за кожен продукт, який вони купляють, за кожну послугу. І більшість цих податків, вона йде у військову структуру. І звісно, що зараз дуже велика хвиля мобілізації. І так виходить, що матері, сестри, бабусі витрачають свої ж гроші на вбиття своїх же дітей. І плакат створювався взагалі дуже просто. От мені прийшла ідея, я думаю, як її реалізувати. Я вирвала якийсь листочок буквально з зошита, склала його в формі бумерангу. От, і на там стрічці написала там повістка, штамп, раз, хоп, і там підпис був, типу, бумеранг, але виділені букви «умер». Ну, «Умер». Тобто «умер», да. От, ну, така сатира трішки вийшла. Ну, от, це от єдиний плакат, який там висить на третьому поверсі, от можна прийти подивитись. Супер, дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про новий галерейний простір «Дніпро Арт Коледж», який відкрився у Дніпрі. В гостях нашої студії був Михайло Форестецький, автор ідеї методи з Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Оксана Хмеленко, координаторка арт-простору, завідуюча відділення образотворчого, декоративно-прикладного мистецтва та дизайну. Анастасія Дрьомова, учасниця виставки, студентка третього курсу. Дякуємо вам, бажаємо успіхів та творчого натхнення. Дякую. Дякую. З вами була Тетяна Кирянова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».